Фабрика «Кухня» замість їдальні. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні впроваджують новий пілотний проєкт у рамках реформи шкільного харчування. За його умовами, обіди готують на фабриці і розвозять у найближчі навчальні заклади. 3 школи у Бучі на Київщині вже кілька тижнів отримують їжу за новими правилами. Як працює реформа, дізнавалися наші кореспонденти. За лічені секунди подрібнюються десятки морквин. Усе завдяки сучасному обладнанню, яке встановили на новій фабриці кухні у містечку Буча на Київщині. Питання у нас буде 12 хвилин. Фабрика «Кухня» – це пілотний проєкт у межах реформи шкільного харчування. Кухарі готують корисні сніданки та обіди для учнів місцевих навчальних закладів. У нас сьогодні цвітна капуста на пару, під соусом бешамель з сиром. Ідея створити фабрику-кухню, де б готували для школярів, з'явилася на початку Великої війни, розповідають засновники. Треба було якось годувати учнів напівзруйнованих, напіврозграбованих окупантами шкіл. Ми маємо виклик величезний, тому що в цих регіонах збільшення пільгових категорій. Діти, які постраждали внаслідок збройної агресії. Відповідно, якщо колись в якій школі великій бучанській харчувало 400 діток, зараз харчується 1000-1100. Приміщення фабрики розподілено на окремі цехи. Тут у кожного працівника свої обов'язки. У нас, в принципі, є постійний рух продукту від сирого до готового в одну сторону. І якщо ми дивимося, це край нашої фабрики кухні отримання сировини, з іншої сторони в нас буде такий самий край, де вже готова продукція. Не тільки приготувати смачні страви, а й розвести їх по школах. Це головна концепція закладу. Щоб їжа не зіпсувалася, її зберігають у спеціальних термобоксах, а також пропускають через апарати шокового зниження температури. Коли цей продукт приїздить до школи, він в цій ємності поміщається в холодильник, зберігається +3. Коли ми його розігріваємо, в цій же ємності при знятій кришці він розігрівається в школі в парокомплектоматі. Ви це побачите. І в цій же ємності видається дітям на роздаткову лінію. Школярі чи не найвибагливіший клієнт, кажуть засновники проєкту, адже їжа для дітей має бути водночас і корисною, і смачною. У школі, куди на наших очах доправили обіди, схоже, нарікань нема. Побільше порції стали, смачніше почали готувати. Я коли з'їдаю цю цілу порцію, то я аж енергією такою насичуюся, що аж хочеться йти, робити уроки, займатися. Мені дуже подобається, тому що це дуже смачно і безкоштовно. Разнообразне меню стало і дієтичне все-таки. Тарілка здорового харчування. У дітей є такий момент, що їжа там не солона, можливо, але це є правильно, і ми цього прагнемо як батьки для дітей, це дуже добре. Дитина завжди щось з'їдає з обіду, якщо, можливо, там не сподобався салат, то завжди супчик гарячий, наприклад, покушає. Нині фабрика «Кухня» у Бучі виробляє близько 2000 комплексних обідів щодня. Протягом першого року вона існуватиме за кошти мецената зі США Говарда Баффета. Дітей годуватимуть безкоштовно. Схожі заклади планують відкрити також в інших регіонах України. Наступну фабрику «Кухню» вже починають будувати на Харківщині. Євген Онопрієнко, Володимир Дєдов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.